Ці підприємці вже пройшли певну школу виживання у бурхливому океані бізнесу. Утім, і сьогодні, кажуть бізнесмени, жити без проблем просто неможливо. Тож свої погляди на щоденні труднощі, з якими стикаються представники малого та середнього бізнесу, висловлювали без прикрас. Костянтин Ястреб, голова правління ЗАД «Черкаси Тара», бідкається. За 15 років свого головування він і досі не звик до бюрократичної паперової тяганини та безглуздого викачування коштів державою. Інструкції по отриманні ліцензій передбачено, що потрібно раз у 5 років робити ліцензіонний, так сказати, талмуд для того, щоб ми могли працювати. Загальна сума витрати для того, щоб отримати цю ліцензію, складає порядка 44 тисяч гривень. Це, відверто я вам кажу, 10,7% чистого прибутку, який ми отримали у 2009 році. А от пані Тетяна, навпаки, задоволена діями держави по відношенню до бізнесу. Можновладців приватний підприємець хвалить та прохає про послугу, яка буде корисною для усіх черкащан. Надати нам допомогу в вирішенні питання по виділенню приміщення для розташування цеху виробництва, для виробництва соціального хліба. Хотілося б, щоб кошти залишалися в нас в районі, йшли на розвиток нашої громади, а не інших районів чи областей. Губернатор Черкащини вислухав усі прохання, проблеми та пропозиції приватних підприємців і пообіцяв, чим зможе, тим і допоможе. Для цього він і зібрав кращих підприємців і представників влади. Сергій Тулуб нарешті хоче знайти між бізнесменами і чиновниками спільну мову. Нам необхідні визначення по таким напрямкам, як впорядкування, регулювання підприємницької діяльності на місцевому рівні. Нам необхідно визначитись в тому, а яка може бути фінансова кредитна підтримка, інвестиційна підтримка підприємців, якими механізмами. Щодо фінансового результату, якщо подивитися по загальній чисельності, то десь частка тих, хто отримав прибутки, знаходиться на рівні 60-65%, але разом з тим у нас є цілі сектори галузі економіки, які працюють збитково, причому на це в деяких варіантах відповіді немає. Перші зрушення у діалозі влади і бізнесу вже помітні, запевнив голова обласної адміністрації. Порівняно з минулим роком зросла чисельність підприємців, було створено нові робочі місця. Нині голова облдержадміністрації дав доручення провести нараду з питань удосконалення дозвільної системи, скоригувати план дій по розширенню джерел фінансування і підтримки підприємств малого і середнього бізнесу. А головне – зробити подібні зустрічі систематичними. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, Вікка, новини.